Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини». У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. ...43% виборців Тернопільщини проголосували на виборах президента України. Інформацію про 40 порушень на виборах отримала поліція області станом на 18-ту годину. Як відбувалося голосування на найменшій дільниці на Тернопільщині? Жителі Тернопільщини, які перебувають у Польщі, Італії та Сполучених Штатах Америки, розповіли, як голосують. На 15.30 на Тернопільщині проголосувало 43% виборців. У виборчому окрузі номер 163 в Тернополі проголосували понад 73 тисячі осіб і 176 тисяч виборців. Явка виборців становить 43%. Про це повідомив голова окружної виборчої комісії Василь Михальський. У 164 окрузі, який охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також Збаразький, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони, проголосували майже 70 тисяч із 165 тисяч 500 виборців, а це понад 42%, повідомив голова окружної виборчої комісії Євген Шеремет. У 165-му окрузі, куди входить три виборчі дільниці Тернополя, місто Бережани, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району, проголосували понад 73 тисячі і 178 тисяч виборців, це 44%, повідомила голова окружної виборчої комісії Ольга Лучка. В окрузі номер 166, до якого входить Бучацький, Гусятинський, Монастирський та Теребовлянський райони, проголосували понад 72 тисячі, це 44% із 163 тисяч, повідомив голова окружної виборчої комісії Степан Андрюк. У 167-му окрузі, який охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький, Чортківський райони, проголосували майже 55 тисяч із 145 тисяч виборців, це майже 40%, повідомив голова окружної виборчої комісії Іван Маковський. Наступні дані щодо активності голосування виборців на Тернопільщині оприлюднять після закриття дільниць о 20 годині. Повідомлення про 40 порушень на виборах отримала поліція області станом на 18-ту годину. Серед них два порушення, за які, за словами речника Нацполіції області Сергія Крети, передбачена кримінальна відповідальність. Перше повідомлення до нас надійшло такого плану від уповноваженого з прав людини Володимира Шевченка. Він в соціальних мережах виявив фотографію тернополянина, який відмітив бюлетень. І сфотографувався з ним, де видно помітку, власне, за кого цей чоловік зробив так зване селфі і розмістив в соціальних мережах. Поступило повідомлення від жителя села Яргорів, це Монастирський район, нібито значить, на дільниці в цьому селі невідомі здійснюють підкуп виборців за одного з кандидатів на вході в приміщення, в якому проходить голосування, роздають 1000 гривень. І просять проголосувати за одного з кандидатів. Також, за словами Сергія Крети, члени виборчої комісії у Яворові агітують за одного із кандидатів. За обома фактами поліція проводить розслідування. Омбудсменка громадянської мережі «Опора» в області Ольга Мазаєва повідомила, їхні спостерігачі зафіксували, що на дільницях у селі Кобиловолоки Теребовлянського району, Жовнівка Бережанського району, Нивра і Висічка Борщівського району були відсутні інформаційні плакати про кандидатів. Також, за її словами, на виборчих дільницях номер 610353 у Збаразькому районі бракує 18 виборчих бюлетенів. Номер 611078 у Шумському районі – 3 бюлетені. Номер 610778 у Підволочиському районі – 1 бюлетень. Номер 610650 у Лановецькому районі – 2 бюлетені. Номер 610667 у Монастирському районі – 1 бюлетень. Номер 610177 у Бучицькому районі – 1 бюлетень. І номер 610578 у Кременецькому районі – 5 бюлетенів. На 96-й, 97-й та 121-й дільницях у Тернополі не вистачає переносних скриньок для голосування. Про таке порушення повідомив представник Центру соціальних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Не вистачає на дільницях 611-096 і 611-097. Це приміщення Тернопільського національно-економічного університету. Також не вистачає 121-ша дільниця. Це
п'ята школа. От там відповідно було зафіксовано, зокрема, в п'ятій школі була одна переносна скринька. А згідно закону України про вибори президента України у великих виборчих дільницях, а ця велика виборча дільниця, тобто там, де відповідно є понад 1500 виборців, має бути не менше трьох переносних скриньок. Що стосується виборчих дільниць 96-97, то там їх є відповідно по дві. Ось, а має бути також, ну, відповідно, має бути не менше трьох таких переносних скриньок. Телефоном заступник голови виборчої дільниці номер 96 Федір Ковалишин повідомив, голосувати мають право на цій дільниці 2319 осіб. З них 15 осіб на дому, тому в окружній виборчій комісії взяли одну переносну скриньку. Голова окружної виборчої комісії номер 163, до якої входять ці дільниці, Василь Михальський, повідомив, всього на 163-му окрузі із Центральної виборчої комісії передали 140 переносних скриньок. Він сказав, що видавав стільки скриньок, скільки голови дільничних виборчих комісій замовляли. Скільки роздали переносних скриньок, за словами Василя Михальського, ще не порахували, але в окружної виборчої комісії є ще скриньки в запасі. Також одна переносна скринька замість трьох передбачених законом на виборчій дільниці номер 110 у кооперативному коледжі в Тернополі. Там зареєстровано 1659 виборців, з них 18, які голосують вдома. Чи встигають обслуговувати людей з однією переносною скринькою, нам розповіла голова дільничної виборчої комісії номер 110 Орис Равлюк. П'ять у нас скриньок, одна на виїзді, голосують вдома. І на таку кількість якраз нормально. У нас 18 чоловік голосує, так що вистачає одна скринька. На 19-ту годину проголосували 13 людей з 18, які голосують вдома і зареєстровані на 110-й дільниці в Тернополі. Про це новинам повідомила голова дільничної виборчої комісії Орися Равлюк. За її словами, п'ятеро осіб, які є у списку тих, які голосують вдома, не відчиняють дверей. Представники цієї дільниці розносять бюлетені по домівках пенсіонерів з 10-ї години ранку. Як це відбувається – у сюжеті Анастасії Чичко. Троє представників дільничної комісії номер 110 принесли виборчий бюлетень пенсіонерці Ніні Рудковій. Вдома жінка голосує вперше. Щоб спокій був. Щоб спокій був, тиша була, добрі відносини між людьми були. Щоб нам жилося добре і дітям нашим, і внукам. І дітям теж нашим, і внукам. Далі представники дільниці йдуть до подружжя Богдана та Галини Когут. Чоловікові 87 років, жінці 84. Чекали ми. Чекали, бо не годні, вже ноги не носять, щоб ми пішли хоч близько виборча дільниці, але ми не можемо піти. Список людей, які голосують вдома, члени дільниці формували за попередніми заявами виборців, каже член 110-ї дільниці Лариса Шупа. Цей список формується на підставі заяв громадянин, які мають довідки, медичні довідки про стан здоров'я, що вони не можуть самостійно прийти на виборчу дільницю і проголосувати. До 8-ї години ми будемо ходити до громадян, щоб вони проголосували. Анастасія Чичко, Юрій Багрій. Новини. Загалом в Тернопільському окрузі зареєстровано 1167 людей, які не можуть самостійно піти на дільницю і проголосувати, повідомив голова окружної комісії номер 163 Василь Михальський. 16 представників виборчої комісії номер 133, що на вулиці Данила Галицького, написали попередження про недопуск впливати на роботу комісії спостерігачу від кандидата в президенти Анатолія Гриценка Світлані Гладун, повідомив голова цієї дільниці Іван Сидоренко. За його словами, дільниця почала свою роботу вчасно. Із 2318 зареєстрованих, станом на 16-ту годину проголосували 1094 виборці. Була спроба на ранковому засіданні ДВК одною із офіційних спостерігачів зірвати засідання. Ну, це, наприклад, їй не вдалося, вручили їй попередження письмове. Якщо і надалі будуть якісь дії для зірвання голосування, будемо ставити питання про виключення її із залу для голосування. Спостерігач від кандидата в президенти Анатолія Гриценка Світлана Гладун розповіла, що вперше виконує обов'язки. Почався день з конфлікту такого непередбаченого. Коли мене не пустили тут на виборчу дільницю, тому що інакше було інформовано, інакше відбулося. Це не було якесь порушення, але суто свою неприязнь я висловила перед приходом.
О 14-й годині на цій виборчій дільниці жінка намагалася проголосувати за генеральною довіреністю замість свого сина, який проживає в Сполучених Штатах Америки, але їй це не вдалося, повідомив телефоном голова цієї дільниці Іван Сидоренко. За його словами, інших порушень не зафіксували. На дільниці номер 61-11-11, що знаходиться у приміщенні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 3, зареєстровано 1774 виборці. Наш кореспондент Анжела Шова зараз перебуває там, вона зараз з нами на прямому зв'язку. Анжело, чи немає порушень і скільки виборців вже проголосували? Насамперед хочу сказати, що дільниця знаходиться в приміщенні 3-ї школи Тернополя. Щойно голова дільничної виборчої комісії Марія Прохира повідомила, що на цю годину вже проголосувало 1110 осіб. Це приблизно 63%. Загалом сьогодні на дому проголосувало ще 20 осіб, хоча було 26 заявок, але, ну, на жаль, така прикрість. Двоє людей вже померли, а ще четверо просто не відчинили двері членам комісії. Марія Прохира повідомила, що тернополяни були найбільш активні, ну, вже традиційно після 12-ї години, коли закінчується служба Божа у церквах. Загалом усе відбувається спокійно, тут працює двоє правоохоронців, зареєструвалося 26 спостерігачів. Можемо бачити, що є 4 кабінки для голосування та 6 урн, з них 2 переносні. Також, за словами Марії Прохири, 7 молодих людей, які, власне, прийшли голосувати вперше, не змогли цього зробити, вони не знайшли себе у списках виборців. На цю годину у мене вся інформація. Студія. Дякую, Анжело. З нами на зв'язку була наш кореспондент Анжела Шова, яка знаходиться у приміщенні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 3 на дільниці 61-11-11. 29 людей станом на 18:40 проголосували на найменшій дільниці області, повідомила голова дільничної виборчої комісії Віра Мартушкевич. Вона знаходиться в селі Цицори Козівського району. 10 із 39 виборців голосували вдома. На дільниці побувала наш кореспондент Марта Журавель. Найменша виборча дільниця на Тернопільщині знаходиться за моєю спиною. Сюди, у приміщення колишнього медпункту, приходять люди, щоб проголосувати. Після літургії до виборчої дільниці прийшла 78-річна Вероніка Висоцька. Хочемо, щоб було нам трошки ліпше жити. А саме головне, хочу, щоб мені докторка приходила. Проголосувала жителька села Цицори Марія Басараба. За добро, бо ми є бідні, ми не маємо нічого тут. За процесом голосування стежить 9 спостерігачів від 6 політичних партій. Порушень, пов'язаних із виборчим процесом, не зафіксували, розповіли спостерігач від кандидата в президенти Руслана Кошулинського Надія Зозуля і спостерігач від кандидата Ольги Богомолець Богдан Лесів. Для голосування на дільниці буде залучено 28 виборців. Голосування за місцем перебування людей, які не годні самі постійно пересуватися, 11 чоловік. О 12-й годині троє членів дільничної виборчої комісії та троє спостерігачів вирушають із переносною виборчою скринькою до людей, які голосують за місцем перебування. Заходимо у першу хату, де мешкає незрячий чоловік Федір Коцур. Проголосувати йому допомагає дружина Ганна. Чоловік каже, про кандидатів у президенти дізнавався з телебачення. Телевізор балака. Слухаю трохи. Телевізор. Далі йдемо до хати найстаршої мешканки села Цицори, 95-річної Стефанії Кенцюр. Хочу за Україну голосувати ще. Порушень громадського порядку на дільниці не було, не на камеру розповів поліцейський Нацполіції області Вадим Шаповал. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. На 18:40 160 зі 179 виборців проголосували на виборчій дільниці номер 610936 виборчого округу номер 165. Дільниця знаходиться у геріатричному будинку в селі Петриків Тернопільського району. Там голосують 169 мешканців цього геріатричного будинку та 10 членів виборчої комісії. Наймолодшому виборцю 30 років, найстаршому 97, повідомила голова дільничної виборчої комісії Стефанія Бурсук. Це виборець Світлана Драган, мешканка геріатричного будинку. Голосувала у кабіні дільниці, що пристосована для людей, які пересуваються на інвалідних візках. Таких мешканців геріатричного будинку близько 20.
Я дуже довго вагалася, дуже довго шукала, читала інформацію в інтернеті, аналізувала багато, і вибір зробити було важко. 83 мешканці геріатричного будинку, яким через стан здоров'я важко дійти до дільниці, голосують у своїх кімнатах. Ми маємо список, маємо бюлетні, маємо скриньку, і ми до них приходимо. Вони нам підписуються і самі голосують. Одна із тих, хто голосував у кімнаті, 93-річна Віра Кашуба. Бачите, пишіть своє прізвище, добре. І зараз ще бюлетень. Я прямо з самого начала. Я думала, що такі за нього будуть голосувати. На 11-ту годину працювали четверо спостерігачів, по двоє від двох кандидатів у президенти. Двоє з них стежили за процесом біля кабінок для голосування, і ще двоє ходили до людей, які голосували у своїх кімнатах. Ніяких порушень немає, люди все адекватно реагують, писуються. Ті, хто не бачить, їм підказують, що де, бо в багатьох ці люди вже похилого віку, у них зір дуже поганий. Вони просто говорять фамілію і при свідках ставлять галочки. Ніяких порушень немає, все роблять за порядком, все добре. Ірина Терлюк, Василь Панчук, новини. Українська громада в Італії голосує на виборах президента України. В Італії створено 4 виборчі дільниці – 2 в Мілані, 1 в Неаполі та 1 в Римі. Загалом у списках 23141 виборець. На дільниці номер 90-0031 у Римі зареєстровано 8012 виборців. Про це повідомила секретар виборчої комісії у Римі Мар'яна Кріль. Станом на 16-ту годину на цій дільниці проголосували 1654 виборці. Голосування проходитиме до 20-ї години. Жителька Тернопільщини Галина Вовк на голосування поїхала до Риму разом з громадою Української церкви в Італії. Дорога далека, але ми задоволені, проголосували добре, все було організовано. Будемо надіятися, що все буде добре. На 18-ту годину 554 виборці із 3600 зареєстрованих проголосували на виборчій дільниці в Любліні у Польщі. Про це радіожурналісті у Любліні Мар'яні Кріль, з якою ми спілкувалися, повідомив голова дільничої виборчої комісії Віктор Свінціцький. Дільниця знаходиться у приміщенні Генерального консульства України в Любліні. Одна із тих, хто голосував на цій дільниці – студентка з Львівщини, яка зараз навчається у Католицькому університеті в Любліні, Мар'яна Городицька. Я голосувала вперше. Я голосувала за кандидата, щоб він був гарним президентом. Ми знаємо, що президент має тільки 2 обов'язки, щоб він вів гарну зовнішню політику та був головнокомандувачем українського війська. Майже 11,5 тисяч українців зареєструвалися в Генеральному консульстві України у Нью-Йорку в Сполучених Штатах Америки. Номер виборчої дільниці – 90-0090. У 8-й годині за американським часом, 17-й годині за київським, 20 представників громадської організації «Нова українська хвиля» «Пасейк» приїхали голосувати, повідомила голова цієї організації Галина Семеняк. Всього в Америці підготували 4 виборчі округи із центром в Чикаго, Нью-Йорку, Вашингтоні та Сан-Франциско. Це вся інформація на сьогодні. Слідкуйте за виборчим процесом, порушеннями під час виборів та явкою виборців на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.